4 роки працює підприємство з виготовлення титанових імплантів в Мукачеві. Там виготовляють імпланти та сітки, які перекривають дефекти черепа. Взагалі імплантуванням я займаюся майже 15 років. Ми завозили спочатку імпланти в Україну, продавали на території України, експорт, імпорт. Зараз вже ми являємося виробниками і виробництво у нас з 2019 року. Починали виготовляти імпланти за власні гроші. Згодом роботу почали фінансувати благодійні організації. Ми співпрацюємо дуже багато з ким. Ми взагалі з першого дня війни почали благодійні проекти, які ми фінансуємо своїми коштами. Ми лікуємо військових за свої гроші і лікували хороших півроку виключно за свої гроші. Потім про нас дізналися різні благодійні організації, і ми зараз, напевно, співпрацюємо майже зі всіма великими фондами. Там благодійний фонд «Коло», «Мріяна країна», «Юнайтед-24», Організація Об'єднаних Націй, українці в Америці, українці в Канаді. Фахівці створюють вироби для будь-яких травм та переломів, індивідуальні титанові пластини та фіксатори, а для військових виготовляють їх безкоштовно. Я називаю благодійністю тільки те, що ми фінансуємо самі. Те, що ми фінансуємо самі, я маю на увазі там індивідуальні імпланти черепа, те, що це за наші кошти зроблено, те, що ми фінансували військових там перших півроку за свої кошти, це наша благодійність. Те, що ми там зараз відправляємо, я в руках тримаю ЗЕФи, які ми за свої кошти відправимо хлопцям в Дружківку Донецької області. Це наш благодійний проект. Те, що нам фінансують благодійні організації, це наша в цьому участь, те, що ми їм даємо собівартість. Тобто ми на благодійних фондах не заробляємо, ми даємо собівартість, але благодійники вони. Бо для нас вони в нас просто купили продукцію. Титанові імпланти використовуються при різних переломах кісток. Особливість титану у тому, що він не вступає в реакцію з організмом. Надзвичайно міцний та легкий, каже Олег Гудаш. Вони імплантуються хірургічним шляхом, тобто ставляться в операційній всередину. У нас є різні імпланти, є імпланти руки, ноги, пальці. В руках я тримаю апарат зовнішньої фіксації, який зараз дуже актуальний. Це використовується для лікування військових при вибухових травмах, вибухомінних травмах, при великих пошкодженнях м'яких тканин. Фактично вони відновлюють здатність рухатись людині. АЗФ, взагалі, ця штука, і без перебільшення, це рятує кінцівку від ампутації. Якщо вчасно покласти апарат зовнішньої фіксації на кінцівку, то є великий шанс врятувати руку чи ногу від ампутації. Також на підприємстві виготовляють титанові сітки, які перекривають дефекти черепа. За знімками макет черепа роздруковують на 3D-принтері, а далі вже готують імплант. Ми отримуємо диск із зйомкою травми черепа і виходить, дивимося, як ми можемо це виправити. Як бачите, в даному випадку у нас череп відносно асиметричний, тобто приходиться брати дзеркалити і його трошки дорозтягувати. Бо, як бачите, тут ця сторона трошки видовжена, тут вона більш скруглена, більш правильної форми. Тому ми обично череп ділимо пополам, віддзеркалюємо і виводимо практично максимально так, як виходить інша сторона. Тобто, якщо включити форму саму, вже яку ми зготували, то виходить практично не видно. Над виробництвом титанових імплантів працює команда з 15 осіб, але кількість робітників може збільшуватися залежно від виду імпланту. Перед тим, як потрапити до пацієнта, імплант проходить чимало етапів обробки, каже пан Василь. Зараз знаходимося у приміщенні, де ми покриваємо, очищаємо і покриваємо захисним слоєм нашу продукцію. Тобто процес довгий, тривалий, проходить дуже багато рівнів очистки. Перед тим, як ми його покриємо, кожний із виробів, то він проходить дуже багато ступенів очистки, перевірки і тоді тільки йде на покривання, на надування. В нас тут є і синім кольором, і жовтим кольором. На даний момент покриваємо основний тип нашої продукції. Імпланти покривають захисним шаром для того, щоб забезпечити кращий рівень зношування імпланту та попередити окис металу. Щоб не було якоїсь реакції із тілом організму. Тобто воно як додатковий захист іде при імплантуванні людини. Ще додатково робиться кольорове надування, щоб коли під час операції хірург
брав імплант, щоб він зміг бачити і розрізнити, де імплант, а де є частина тіла людини. Тобто воно ярке, кольорове, і хірург чітко бачить, де воно встановлено і де воно є біля нього. Надалі фахівці планують розвивати виробництво, аби мати можливість допомагати більшій кількості наших захисників.